На одеситів чекає масштабне вимкнення води по всьому місту. 4 липня без води залишиться частина Таїрова, переважно приватний сектор, а також район Фонтану, вулиця Петрашевського. Незручності стосуватиметься і центру міста, зокрема вулиць Пастера, Княжу, Новосельську, Старопортофранківську, Ольгівську, Кіної, а також району Молдованки. Перекриття води пов'язане з аварійними роботами і триватиме півдоби з 9 ранку до 9 вечора.